Щодня кожен з нас робить по декілька ковтків чистої води. Проте під час цього мало хто задумовується, що відбувається з нашим організмом всередині. Людський організм на 70-80% складається з води. Її брак може призвести до серйозних порушень у його функціонуванні. Чим активніша та чи інша тканина людського тіла, тим більше в ній міститься води. Наприклад, мозок людини, за різними даними, на 75-90% складається з води. Тому він відчуває зневоднення паршем, реагуючи розумовим виснаженням і втомою. Вода є таким як стартером нашого дня. Вона збуджує нашу тривну систему і дозволяє її почати робити. Запускає процеси ферментативні, активує шлунково-кишковий тракт і далі вже ми можемо приступати до сніданку. Якщо взяти середньостатистичну молоду людину з масою тіла 70 кг, то в її організмі буде приблизно 42 літри води. Якщо говорити про людей літнього віку, то у них через старіння кількість води в організмі поступово зменшується. Є так звана фізіологічна норма води. Що це означає? Тобто та кількість води, яка нам необхідна для того, щоб всі процеси в нашому організмі протікали гарно. Вода – це розчинник, і будь-яка біохімічна реакція протікає в нашому організмі з допомогою води. Хтось каже 1,5 літра, хтось 2 літри, хтось 5 літрів, але є норма дійсно. Це 30 мл на кілограм рідини має вживати кожна людина. Тобто все залежить від вашої ваги. Для смартфонів є безліч безкоштовних додатків, які допоможуть стежити за водним балансом у вашому організмі. Кожного разу, коли ви будете забувати випити склянку води, то ці програми обов'язково вам про це нагадають. Всі ці додатки з дуже простим інтерфейсом. Ви вводите свої дані – зріст, вага, стать, рівень активності, а програма розраховує необхідну кількість води. Також ви можете вносити інші напої, які споживаєте в систему. Варто пам'ятати і про правила вживання води. Пити потрібно при відчутті спраги, повільно і маленькими ковтками. Розподілити на рівні порції, тобто стакани. Проміжки між питтям мають бути 30-60 хвилин. Вода має бути кімнатної температури. При нестачі води в організмі накопичуються токсичні речовини, шкіра стає сухою та швидко старіє. Як наслідок, цілий комплекс проблем та захворювань. Саме столова вода має позитивний вплив на весь організм. Лікарі кажуть, її корисно вживати як дітям, так і дорослим. Також вона є найдоступнішим і найпростішим варіантом втамувати спрагу. Столову воду, на відміну від мінеральних вод, можна вживати у великих кількостях. Іноді люди вживають воду із-під крану, коли йдуть тренуватися. Що ми маємо, коли ми маємо столову воду, де у нас є ступінь мінералізації дуже слабенька? Чому вона столова? Тому що її можна вживати всім. Це не є лікувальна вода, це є столова вода, яка нікому не нашкодить. Чому бажано її всім спортсменам, чи коли ми зараз у нас буде літня пора, ми будемо потіти, втрачати не лише вологу, а й солі, гарніше, звичайно, вживати таку воду для поповнення водного балансу і балансу електролітів. Одним з унікальних джерел чистої води в Україні є саме закарпатська вода Срібна. Глибина свердловини, з якої її видобувають, 260 метрів. Це один з природних резервуарів води, вживаючи яку ви можете покращити якість життя, підтримати власне здоров'я, вивести токсичні сполуки, більшість з яких потрапляє до організму із водопроводної води, здійснювати профілактику багатьох захворювань – алергії, хвороби суглобів, захворювань дихальної системи, шлунково-кишкового тракту та багатьох інших. Столова вода Срібна із Закарпаття – ідеальний приклад природної води із збалансованим вмістом корисних мінералів та мікроелементів. Також ми спитали і наших краян про правила вживання води. Кажуть, їх знають та дотримуються. Не забуваю, воду люблю. В день до 2 літрів випиваю. Столові, буває, що мінеральні. Інколи хочеться. Натощак, якби прокидаємося, я чоловік, дитина. Дитина випиває 200 грамів водички холодної, а я випиваю 2 стаканчики. Зранку за півгодини до сніданка я п'ю воду з лимоном. Отож, не забувайте пити достатню кількість столової води і ви. І пам'ятайте про те, що від того, яку воду ми п'ємо, залежить наше життя та довголіття.